Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. 16 у Києві. Час новин. Про найголовніше від журналістів фактів СІТІВІ та Вікон СТБ. Мене звати Юлія Сенек. Я вітаю вас. Уже 7 людей постраждали сьогодні через російські обстріли Херсонщини. Серед потерпілих – медсестра, у жінки вибухова травма, уламкові поранення голови та руки. Загалом лише у Білозерській громаді четверо потерпілих. Це ще одна жінка та двоє чоловіків. Усі вони отримали різного ступеня поранення внаслідок скиду вибухівки з безпілотників. Сам Херсон під ворожими обстрілами з опівночі. Росіяни вдарили по житлових будинках у центральному районі міста. В оселях потрощено стіни й дахи. Повибивало шибки та двері, пошкоджений газогін. Контузію та гостру реакцію на стрес дістав літній охоронець. Чоловік спав удома, коли у його двір прилетів снаряд. Говорив, тошніло йому з утра. І давлення високе було. Дядушки, значить, контузило його. Оглох на ліве ухо, тому що він лежав якраз тут, на цій кроваті. От. І коли пройшло взрив, от осколки. Згодом близько 11 ранку окупанти завдали удару по селищу Інженерне, що неподалік Херсону. Вибухові травми та уламкові поранення обличчя дістала 19-річна дівчина. Її госпіталізували, а вже по обіді росармійці скинули вибухівку з дрона на зупинку громадського транспорту в Дніпровському районі Херсона. 64-річну жінку, яка перебувала поруч з місцем атаки, забрали до лікарні. Під щільним вогнем російської армії останнім часом перебуває і Дергачівська прикордонна громада на Харківщині. Сьогодні близько пів на четверту ранку окупанти вгатили керованими авіабомбами по селу Безруки, що неподалік Харкова. КАБ влучив у землю на одному з городів. Уламками та вибуховою хвилою побило 7 будинків навколо. Всі ці подвір'я уже були потрощені російськими обстрілами у 22-му році. Люди встигли замінити вікна та перекрити дахи. І знову оселі пошкоджені. Уже рік, каже староста, як тут не було таких обстрілів. Масштаби воронки 4 метри в діаметрі, метр глибиною. Хорошо, що дівчинка не спала, вбила внучку. Я їм желаю, щоб їхні внуки так страдали, як ми. Бо ще я нічого не можу пожелати. Що їм можна ще пожелати? Ніхто їх не просив. От ми прожили з чоловіком вже 58 років. Ну, думали, що будемо жити як люди, правда ж? А тепер що робити? Голова прикордонної Дергачівської громади каже, найбільше зараз потерпають такі населені пункти, як Козача Лопань. Там за останній час загинуло 6 мешканців, а також Проходи та Токарівський старостинський округ. Ви чуєте, що ось фронт йде недалечко від нас. Зараз на Журавльовці, на Ліпцях йдуть позиційні бої з ворогом. Ворог застосовує артилерію дальноствольну по прикордонних населених пунктах, а КАБ він застосовує як по місту Дергачі, по Безрукам, по Слатино. Мабуть, уже це в десятках КАБів, там в місяць він скидує більше 10 КАБів на території нашої громади. Евакуація на Донеччині. З Мирнограда вже вивезли усіх дітей. Це понад 2000. У Покровську ще залишаються 59 неповнолітніх. Про це в ефірі «Єдиних новин» повідомив голова Донецької облвійськадміністрації Вадим Філашкін. За його словами, впродовж 2 місяців з цих населених пунктів виїхали понад 30 тисяч людей. Завдяки нашим підрозділам поліції «Білі Янголи», підрозділам ДСНС, хлопці, дівчата роблять все можливе і неможливе, щоб вивезти людей з наближених міст від лінії фронту. Евакуація триває і люди виїжджають. Дивлячись на ту обстановку і кожного дня, коли ворог обстрілює, то більш люди бережуть себе, бережуть своїх дітей, бережуть своїх близьких. Да, їм важко виїздити. Тому що вони виїжджають і покидають свої будинки, свої господарства, в яких жили їх батьки, їх дідусі, але іншого вибору нема у нас. Живуть під постійними обстрілами, готуються до холодів. Жителі прифронтової Червоногригорівської громади на Дніпропетровщині запасаються твердим паливом для обігріву своїх осель.
П'ята частина населення громади користується пічним опаленням, тож потребує чималих запасів дров. Люди подають заявки, аби отримати на них грошову допомогу від держави. Разом з тим, деревину жителям надають і благодійники по 6 кубів на родину. Крім того, люди можуть отримати теплі ковдри та буржуйки. Софія Богуцька про все докладніше. Двір 84-літньої пані Ніни за хвилину наповнюється дровами. Бабуся має в хаті лише пічне опалення. Цьогоріч самотужки запас зробити не змогла. Я ще нічого не купляла, бо я жду, що в мене нема скільки грошей, щоб купити дрова. Пані Ніна мешкає сама. Каже, 4 тисячі пенсії мало на що вистачає. За все поплатю. 1000. Лікарства накуплю, теж 1000. А тоді там мені залишається 2 або 1,5, то я вже ж тоді хлібчик мені купляю, то слава тобі, Господи, що дають ось цю допомогу. У цій купі 6 кубічних метрів дров. Допомогти їх розібрати пенсіонерці прийшла соцпрацівниця Олена. Вона у Червоногригорівці опікується літніми людьми. Це ще будемо переносити буду. От сьогодні, будемо так казати, у мене по 3-4 чоловік, ну, у мене 8 людей зараз одна померла. Ну, сьогодні приїду, після об'їду всіх, потім приїду, буду допомагати, що їх треба вбрати до порядка. Рідні Олени за кордоном, а вона лишається, бо, каже, любить свою роботу. Хоча вона у неї тут небезпечна. Червоногригорівка на березі колишнього Каховського водосховища. З протилежного боку, тимчасово окупованої росіянами частини Запорізької області, вороги постійно б'ють по селищу і артилерією, і дронами. На мопеді їду, і надо мною летить. Я пригнулася, а що ж пригинуться? А летюші, треба ж летіти. Оце ж прилетіла до бабушки і якраз бабахнуло десь, будемо казати, рядом. Забігли з нею в хаті і сидимо. Про небезпеку їхньої роботи розповідає і соцпрацівниця Тетяна. Стріляють, ми йдемо, що робити? Було страшно, артилерія, все. Йдеш, а воно бабахає. У мене там і в березі бабушки живуть, там ще страшніше. Вийдеш на берег в огород бабушки, оттуда летить. Її підопічна, 85-літня пані Альбіна, теж нині отримала машину дров. Дрова – це велике підспор'я, звісно. Буде дуже легше, гораздо легше на бюджет бабушки. Прошлий рік я камінчик у мене є. Я в одній кімнатці включала камін, електро. І все. І мені вистачало. А тепер я не знаю, що то страшно, говорять, зима буде холодна. Ну, тепер дрова є. Дровами певні категорії мешканців цієї прифронтової громади уже другий сезон забезпечує благодійний фонд «Небо перемоги». Програма розрахована на жителів різних селищ у 5 областях. Торік на Дніпропетровщині тверде паливо отримало 140 родин. Цьогоріч буде у 2,5 рази більше. Ми роздаємо людям по 6 кубічних метрів дров. Виміряємо їх спеціальними сітками, щоб люди чітко отримали кількість, яку повинні. До того ж додаємо ковдри, ліхтарі. А люди, в яких взагалі немає змоги користуватися в зимній період газом або електроопаленням, ми встановлюємо буржуйки. Невеличкі компактні буржуйки. У Червоногригорівській громаді мешкає 10 тисяч жителів. П'ята частина з них користується пічним опаленням. Власники таких домоволодінь також можуть подати заявку на виплату від держави у розмірі 21 тисячі гривень як компенсацію за тверде паливо. Її погоджують не усім, тому допомога благодійників рятує. Здали документи на право отримання такої допомоги 1800 домовладінь. На жаль, на сьогоднішній день відібрано тільки 900. Але ми розуміємо, що є певні труднощі. Все-таки є надія на те, що 100% будуть задоволені заяви громадян, які надали свої документи. Заклади соціальної сфери у громаді на новий опалювальний сезон забезпечили генераторами. І знову тут працюватимуть пункти незламності. Софія Богуцька, програма «Вікна», СТБ, «Єдині новини». Росія намагається тиснути на фронті. Лише за минулу добу там відбулося 166 боєзіткнень, повідомили у Генштабі. Близько третини з них на Покровському напрямку. Росіяни активно застосовують там піхоту. В Нацгвардії зауважують, що за сьогодні на цій ділянці фронту відбили уже 13 ворожих штурмів і завдали ворогу суттєвих втрат. Йдеться про фактично 3 роти, тобто понад 300 російських солдатів, половина з яких вбиті чи сильно скалічені, тобто вважаються безповоротно втраченими для ворожої армії.
Вишкіл завершено. Великобританія закінчила підготовку 200 українських пілотів, які незабаром літатимуть на західних винищувачах F-16. Про це повідомив заступник держсекретаря парламенту з питань оборони Сполученого Королівства Люк Поллард, який напередодні відвідав випуск останньої третьої когорти пілотів. У соцмережі X посадовець написав, що, цитую, «Британія підтримуватиме Україну стільки необхідно». До слова, саме подія відбулася вчора на базі Королівських військово-повітряних сил у Кренвелі. Гостем був і колишній головком, нині посол України Великій Британії Валерій Залужний. Він подякував британцям за підтримку нашої країни у війні і зауважив, що, зокрема, завдяки Великій Британії ми маємо шанс на перемогу. В Ужгороді діти допомагають фронту. Вони заробляють гроші на дрони. Хлопці і дівчата, сусіди, які живуть в одному з ужгородських дворів. Ще влітку на канікулах об'єдналися і почали плести патріотичні браслети з кольорових стрічок та прикраси з гумок. Усе це продають, зароблене постійно приносять у волонтерську скриньку. Ці маленькі патріоти щиро вірять у перемогу і палко підтримують ЗСУ. Дорослі волонтери прийняли їх у свою команду і дякують їм за допомогу, бо кожна зібрана гривня – це вирок для ворога. Тут написано «Мрій і дій». «Рій» – це назва проєкту збору коштів на виготовлення дронів. Я тебе цією медаллю нагороджую. Дякую. І цією медаллю я тебе приймаю в нашу організацію юних дронарів. Ці маленькі українці із великими серцями стали частинкою потужної волонтерської організації в Ужгороді. Діти допомагають фронту і заробляють гроші на дрони для ЗСУ. Усе до копійки складають у свою скриньку і віддають руху підтримки закарпатських військових. Яку суму задонатили, не рахували, бо роблять це постійно. Свої перші 2000 гривень заробили за 5 днів. Вони потім знаходили наші локації, приносили туди і в нашу велику скриньку випорожнювали свою в нашу. Коли це був один, другий раз, а потім, коли це вже, скажімо, набуло системного характеру, ми порозуміли, що росте хороша зміна патріотичних, чутливих, чуйних і мудрих дітей. Волонтери руху із початку цього року виготовляють безпілотники для різних підрозділів. Кажуть, у їхній справі важлива кожна гривня. Навіть найменший донат стає вироком для ворога. Тому дякують школярам за патріотизм. Ще влітку на канікулах ці діти замість розваг взялися за дорослу справу і підтримують армію. Бо понад усе вірять у перемогу і хочуть миру. Ми хотіли допомогти Збройним силам України, тому що їм дуже тяжко. У мене батьки воєнні. Я це знаю. Думаю, що будемо, ну, до кінця війни, думаю, будемо її продовжувати. Зараз війна і підтримка на фронт зараз важлива. А ми як можемо, так і допомагаємо. Щоб ми скоріше перемогли і щоб там ЗСУ допомагати. Згуртувала дітей 9-річна Іванка. 12 хлопчиків та дівчаток, місцевих та переселенців, почали плести патріотичні браслети із кольорових стрічок та прикраси з резинок у одному із дворів ужгородських багатоповерхівок. Плету браслетики, кільця і намисто. Я сам прийшов. Я просто побачив, як вони продають, і хотів їм допомогти. Почув, що кошти на ЗСУ. І хотів допомогти. Діти запевняють, виготовляти такі прикраси їм не важко. Та ні, легко. Я сплетала 30 кулечок десь за 20 хвилин. Для початку нам треба взяти рогатку. І першу різиночку ми маємо як безконечність. Ось так. Ось так. А далі? Якщо вам буде зручно руками, але мені зручно крючками. Малі патріоти сплели тисячі різних прикрас. Усіх і не злічити. Їх продають перехожим. Тут, от на дорозі, хтось ходив, просив людей, типу, щоб купили, а хтось плів. Такий браслет жовто-блакитний дуже часто купляли. Та цей червоно-чорний бандерівський. За такий браслет просять 20 гривень. На інші вироби теж фіксована, але невелика ціна. Кільця були по 5 гривень,
Такі браслети по 10, намиста по 15. Я за рекламу. Я продаю і рекламую. Підходжу до людей, розказую про нашу ініціативу, і вони деколи покупають, деколи просто дають гроші. Спочатку матеріали для прикрас діти купували за свої кишенькові гроші. Потім їхню ініціативу підтримали батьки. Змалечку треба привчати до патріотизму, про те, що ми українці, ми своїх не залишимо, мусимо своїм допомагати. Хто як не ми, а діти, їм жити в Україні. Ми то вже своє, скажімо так, прожили, але їм розбудовувати нашу державу. Ці діти швидко подорослішали. У потребах захисників та у військовій зброї почали розбиратися краще, аніж у іграшках. Вони знають, що таке боротьба за країну і якою ціною вона нам дається. Тому по-дорослому запевняють, допомагатимуть фронту до закінчення війни. І заздалегідь планують, що спечуть і зроблять власними руками на найближчий шкільний ярмарок, щоб зібрати ще більше грошей на дрони для ЗСУ. Світлана Ковбиць, Вадим Шишканич, програма «Вікна СТБ», єдині новини.